Протидія агресії з боку Російської Федерації та підтримка українського війська. Про це сьогодні говорили міністр оборони США Джеймс Метіс і президент України Петро Порошенко. На брифінгу голова Пентагону повідомив, що Сполучені Штати виділять Україні оборонне обладнання на 175 мільйонів доларів. А от чи надаватимуть летальну зброю, ще розмірковують. Петро Порошенко перемовинами задоволений, але подробиць щодо зброї не розголошував. Обговорення цих питань до прийняття остаточного рішення потребує тиші. От я сьогодні не хотів би коментувати ці питання, але можу сказати, що обговоренням і нашою дискусією я, як президент України, задоволений. Ми бачимо абсолютно чітку позицію нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки. Ми дуже вас підтримуємо і обдумуємо надання Україні летального озброєння. Я зараз повернуся до себе у США і, беручи до уваги те, що побачив і про що довідався в Україні, інформуватиму керівництво країни про дуже конкретні речі, які рекомендуватиму для здійснення.